Вже цією осінню українська податкова перший раз здійснить автоматичний обмін податковою інформацією із іншими країнами, які є учасниками угоди CRS. У ролику дуже детально обговоримо, як працює угода CRS, яку інформацію отримує податкова, хто може через це отримати штрафи та які приховані нюанси нас очікують. Додивляйтесь до кінця, щоб не пропустити жодних деталей. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Угода CRS – це міжнародна угода, в якій бере участь понад 120 держав, і вони обмінюються між собою інформацією про банківські рахунки податкових нерезидентів. Тобто, коли якась приватна особа чи бізнес відкриває рахунок за кордоном, причому банк ідентифікує, що це не резидент країни, де відкривається рахунок, саме тоді банк буде звітувати про такого клієнта до тої країни, де він є резидентом. Хочу звернути увагу, що угода CRS в першу чергу спрямована насправді на контроль міжнародних груп компаній, а також контроль міжнародних банківських операцій між такими групами міжнародних компаній. І лише в другу чергу цей контроль стосується звичайних пересічних громадян. Тобто, по суті, в цій угоді є чіткий фокус та пріоритет саме на контроль міжнародного бізнесу. Суть роботи угоди CRS полягає в тому, що коли ви відкриваєте рахунок у будь-якому банку, ви завжди заповняєте анкету-опитувальник. І, власне, у цій анкеті у вас питають ваші паспортні дані, дату народження, а також адресу проживання. Крім того, можуть запитати країну вашого податкового резидентства та, наприклад, податковий номер. І саме завдяки зібраній інформації від вас банк визначає вас як або резидент країни, де відкривається рахунок, або як не резидент країни, де відкривається саме рахунок банку, і тоді банк по вас буде звітувати згідно угоди CRS. Тобто, ще раз, чітко ми повинні зафіксувати. По угоді CRS про приватну особу чи компанію інформацію з-за кордону передадуть тільки тоді, коли банк буде вважати вас в країні перебування не резидентом. І статус оцього резидента банку не залежить від вашого громадянства, а він залежить від місця постійного проживання. Аналогічно і Україна передасть інформацію за кордон в країну вашого перебування тільки тоді, якщо на уточнення даних банку в Україні ви повідомили про своє місце проживання за кордоном в певній конкретній країні. Отже, робота угоди CRS полягає в тому, що конкретний банк в першу чергу збирає дані про своїх клієнтів та визначає, чи вони є резидентом чи ні. Про всіх, хто є нерезидентом, банк звітує у свою податкову країну, в якій він зареєстрований. І потім податкова країна реєстрації банку вносить дані в міжнародну систему, на основі якої якраз і здійснюється автоматичний обмін податковою інформацією. І аналогічні дії робить і Україна станом на зараз. Актуальність даних у банку щодо свого місця проживання, постійного місця проживання, а також даних про свою резидентність, кожен клієнт банку має стежити самостійно і повідомляти банк у разі якихось змін у цій резидентності чи постійному місці проживання. Зараз ми з вами продовжимо обговорювати угоду CRS, і є ще багато нюансів, які вам треба знати, але перед тим хочу повідомити, що вже 16 вересня стартує мій курс про те, як успішно проходити фінансовий моніторинг банків як в Україні, так і за кордоном. Курс розрахований на 5 великих вебінарів, в межах яких ми вкрай детально та простими словами обговоримо, що робити, коли банк питає вас про походження коштів, що робити, коли банк обмежив чи заблокував вам рахунок, що можна говорити банку, а що краще не говорити. Детально обговоримо, як підготувати лист пояснення для банку та багато-багато інших практичних моментів та деталей. На курсі буде не просто теорія, буде розбір практичних кейсів, шаблони документів, чек-листи і багато-багато додаткових матеріалів. Переглянути детальну програму курсу та забронювати місце для себе можна за посиланням в описі до цього відео. Кількість місць обмежена, стартуємо 16 вересня. Вже перший обмін такою інформацією про рахунки за кордоном відбудеться цією осінню. А це означає, що українська податкова буде мати дані про рахунки українців за кордоном, але тільки про ті рахунки там, де іноземні банки вважають, що ця людина, українець, не є резидентом країни банку, де відкрито рахунок, а є резидентом України. Які взагалі дані будуть передаватися банком у своєму звіті про ваш рахунок? Обов'язково передадуть прізвище та ім'я, дату народження,
адресу, за якою ви вказали в своїй анкеті опитувальнику, назву банку, який звітує, номер рахунку, в якому відкрито рахунок, а також валюту рахунку, яка у вас розміщена на цьому рахунку, а також загальну валову суму надходжень на банківський рахунок. Причому деякі країни можуть повідомляти просто середньомісячні надходження, і це залежить від їх локального законодавства. В поясненнях щодо того, а які дані будуть передаватися, ви у різних податкових консультантів можете знайти трішки розбіжності. Справа в тому, що дані, які будуть передаватися, дуже сильно залежать і від рахунку, який у вас відкритий, від типу рахунку, який у вас відкритий. В когось це може бути просто депозитний рахунок, в когось це може бути рахунок у страховій установі. В інших людей це може бути брокерський рахунок для купівлі акцій. І відповідно грошова вартість цих рахунків очевидно, що різна, тому і дані можуть передаватися різні. Але якщо це звичайний банківський рахунок, де ви просто туди-сюди переганяєте кошти, передається в більшості саме валова сума надходжень по цьому рахунку. На екрані показую вам повний перелік країн, учасниць угоди CRS станом на сьогодні. І саме якщо банк чи фінансова організація, в якій ви розміщуєте кошти, зареєстрована в одній із цих країн чи територій, про вас обов'язково повідомлятимуть згідно угоди CRS. І, звичайно, тут є всі європейські країни, але тут ви, наприклад, не знайдете Штати, Вірменію чи Македонію, але, наприклад, Грузія та Казахстан вже вступили в угоду CRS. Тому принцип перевірки того, чи передає ваш банк чи фінансова організація відомості про вас – абсолютно простий та наступний. Дивимося країну реєстрації фінансової організації, звіряємося з цим списком, чи вона відноситься до країни-учасниці угоди CRS. Якщо вона є у списку угоди, значить дані передає. Якщо її в списку угоди немає, значить країна і банк дані не передають по угоді CRS. В принципі, більшість популярних банків та фінансових організацій для вас я вже перевірив. І багато з них дані насправді передають. Наприклад, Wise, Revolut, Zencom, Trusty Plus та PayPal зобов'язані передавати дані по угоді CRS, оскільки вони зареєстровані в Європі. Payoneer та Interactive Brokers зареєстровані як в Штатах, так і в Європі. Тому тут залежить від регіону, до якого прив'язаний ваш акаунт, чи буде передаватися інформація про вас, чи ні. Банки всіх цих мною названих країн світу зобов'язані щороку до 1 липня передавати інформацію за попередній календарний рік про рахунки своїх нерезидентів до локальної податкової. І податкова щороку сумує всі ці дані та вносить їх в міжнародну систему обміну інформацією. Тобто жодних ручних запитів подавати не потрібно. Для України цей перший обмін є специфічним. Інформація передається та отримується за період з 1 липня 2023 року по 31 грудня 2023 року по тій причині, що Україна саме тоді імплементувала угоду CRS 1 липня. І якось випадково статися так, що інформацію передадуть за більший період, насправді бути не може, бо це складна технологічна система, згідно якої аж 120 країн світу доєднуються і починають ідентифікувати своїх резидентів України, щоб в певну дату подати цей звіт. Досить типовим питанням, яке я часто бачу, а що якщо я просто зніму всі кошти з рахунку або закрию його, чи можу таким чином уникнути передачі даних від мого банку до податкової? І в такому випадку, насправді, банк все одно прозвітує про вас по угоді CRS, оскільки він просто вкаже валовий обіг коштів за той період, поки цей рахунок був відкритий, а також вкаже дату закриття вами рахунку. Досить часто рахунки за кордоном можна відкривати на декількох осіб одночасно, наприклад, на чоловіка та дружину. І в такому випадку, згідно офіційного коментаря до угоди CRS, банки зобов'язані передати інформацію та прозвітувати про кожного власника такого рахунку і обом присвоїти повний валовий обіг коштів по такому банківському рахунку. Ну і найцікавіше, а що ж може відбутися такого, якщо податкова дізнається про мої банківські рахунки, які відкриті за кордоном? В цілому є декілька моментів, які податкова може по цій інформації перевірити. По-перше, наявність КІК, зареєстрованого за кордоном, та звітування про цей КІК в Україну. Тобто перевірять, чи у вас є бізнес за кордоном. І по-друге, якщо ви звітували про цей КІК, то зможуть перевірити коректність та повноцінність поданих вами звітів. По-третє, для простих громадян – перевірятимуть, чи задекларовані доходи, які вони отримали за кордоном як податкові резиденти України. Звичайно, сама по собі інформація по угоді CRS не є підставою для того, щоб одразу вам виписати якийсь штраф чи нарахувати податок, але це є прямою підставою для того, щоб почати більш детальну перевірку конкретної людини. Картина буде виглядати так. Податкова отримала дані про вас по угоді CRS.
Далі на основі цих даних податкова співставляє із реєстрами і чітко визначає вас як конкретну особу, наприклад, за прізвищем та іменем, а також датою народження або навіть за податковим номером. Вже ці дані співставляють із податковими деклараціями. І якщо є сумніви у тому, що ви все задекларували, тобто податкові здається, що ви замало задекларували, вам надсилають лист з проханням дати пояснення. Якщо пояснення податкове, яке ви надали, влаштує, справа закривається. Якщо пояснення не влаштує, призначать додаткову податкову перевірку та більш детально будуть розбиратися із ситуацією. Також хочу нагадати, що, на щастя, в межах воєнного стану для фізичних осіб є пільга, і якщо оборот коштів по всіх іноземних банківських рахунках не перевищує 250 тисяч доларів, проблем у вас, на щастя, не буде. Норму закону ви можете побачити на екрані, але я хочу вам підкреслити акценти, що мається на увазі про обіг 250 тисяч доларів. А йде мова саме про обіг по всіх банківських рахунках загалом, а також ця норма діє тільки за умови, поки на 31 грудня конкретного року діє воєнний стан. Ну, наприклад, якщо половину 25-го року воєнний стан буде діяти, а потім його скасують, то за весь цілий 2025 рік пільга застосовуватися не буде, тому що на 31 грудня того року воєнний стан не діє. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.